Добрий день, шановні колеги. Сьогодні заняття буде присвячено новому наказу, який регламентує діяльність патоморфологічної служби і діагностики. З деякі елементи ми вже проходили і знаємо, і будемо в режимі повтору це проходити для закріплення матеріалу. І так, патологоанатомічний діагноз можливий лише після патологоанатомічних досліджень. Звичайно, це логічно і не повинно викликати ніяких здивувань. Але це може бути не тільки розтин, а і часткове дослідження секційного матеріалу, який, наприклад, був отриманий різними шляхами. Патоанатомічний діагноз, також як і клінічний діагноз, формулюється в термінах, які існують у відповідності з діючою міжнародною статистичною класифікацією хвороб. Патоанатомічне дослідження складає собі систему медичних заходів, які проводяться в закладах охорони здоров'я, і переслідують таку мету, як встановлення діагнозу хвороби, а також вияснення елементів танатогенезу. Окрім того, відбувається контролювання лікувальної роботи, і все це робиться з відповідним матеріально-технічним забезпеченням і відповідності до стандартів діагностики, які зараз переважають у системі охорони здоров'я. Аутопсія або секція. Ще є термін некропсія. Це один із заходів діагностичних, який зараз значно зменшується в своїх об'ємах в процентному відношенні, і все ж таки і досі використовується для встановлення елементів танатогенезу, причин смерті пацієнта, встановлення остаточного патологоанатомічного діагнозу і для контролю прижиттєвої діагностики. І, в принципі, багато медичних працівників, професіоналів знаходять знання в цих дослідженнях для підвищення професійного рівня, порівнюючи результати лікування, результати смерті, виясняючи, як перебіг хвороби змінюється під впливом лікування. Всі розтини проводяться лише у закладах охорони здоров'я. І це є аксіоматичним, це твердження. І два варіанти: або у патоанатомічному відділенні закладу охорони здоров'я, в якому помер пацієнт, або, якщо патоанатомічного відділення немає, в закладі, який має патоанатомічне відділення, і відповідно є договір про обслуговування цих, скажімо, установ. Між ними є якісь ділові відносини. Так просто не можна, якщо у вас є знайомий, відвести пацієнта, розтинати де-інде, це незаконно. В сумах, патоанатомічне відділення є в обласній лікарні, яка ділить це патоанатомічне відділення із онкологічним диспансером. Тимчасово недіюче патоанатомічне відділення знаходиться на Маркового чоку, де зараз знаходиться кафедра. Таким чином, на ринку послуг є монополія, і, скажімо, немає вибір без вибору в даному в часовому проміжку. Є тільки одне місце, де можна легально проводити розтин. І воно знаходиться на Привокзальній 31. І так, просто так, не тільки між договора потрібен договор між закладами, але і цілий ряд документів необхідний для проведення розтину. Форма 003-О – це
історія хвороби або медична карта стаціонарного хворого, відповідно затверджена в 2012 році, або історія вагітності та пологів, інша форма облікової документації, якщо це пологові будинки, наприклад, також затверджена в тому ж році. На першій сторінці цих форм облікової документації, первинної облікової документації, повинен бути підпис заступника закладу охорони здоров'я. Це раніше називався начмед, а зараз це директор з лікувальної частини або його заступник з відповідним візою, що тіло підлягає розтину. Інші є випадки, варіанти. У випадку смерті за місцем проживання для цього може використовувати така форма, як медична карта амбулаторно хворого, якщо ця людина тривалий час хворіє, форма 025/О. Іноді інші казуїстичні, інші випадки більш казуїстичні, такі як можливе використання виписки з медичної карти амбулаторного або стаціонарного хворого, форма 027. І ще більш рідкісний випадок – це копія висновку щодо ненасильницької смерті людини за місцем проживання. І форма ця знаходиться, можна, скажімо, надається Національній поліції. Якщо ця ж Національна поліція встановлює такий факт, наприклад, в моїй практиці такого ніколи не було, нічого не можу сказати, тим більше ця практика доволі нова з 2017 року. Може бути застосована інша документація, що стосується зазначено конкретного випадку смерті, але затверджена Міністерством охорони здоров'я і Мін'юстиції. Я не можу зараз сказати, що це може бути навіть. Продовжимо далі. Важливим елементом діяльності є взаємодія з родичами померлих, і тут є такий морально-етичний аспект, як багато людей висловлюються проти розтину і не хочуть, щоб їхні родичі чи вони самі в майбутньому підлягали розтину. Для цього потрібно мати такий документ, як письмова заява від родичів про видачу тіла померлого без розтину, виходячи, аргументуючи це релігійними або іншими поважними мотивами. Або повинен бути заповіт, який посвідчений нотаріусом, коли людина завчасно висловлює таке бажання, що не підлягати розтину випадку смерті. Для цього потрібно отримати письмове розпорядження цього ж заступника головного лікаря чи медичного директора. Це розпорядження пишеться на історії хвороби або формі 003. Після історія хвороби передається в патоанатомічне відділення разом з тілом померлого, і вона повинна бути заповнена. Іноді буває, що хворий швидко помер, і родичі вже готові забирати його для захоронення, а лікарі не встигають у зв'язку з навантаженістю чи іншими якимись причинами оформити повністю цю історію хвороби, тому що там потрібно і клінічний епікриз писати, і сформулювати правильно заключні діагнози, вписати всі результати аналізів. І це іноді займає деякий час. Це може бути джерелом зволікань в цьому процесі. Як ви знаєте, із курсу патоморфології і судової медицини є біологічні ознаки смерті, і хворого для їх проявлення залишають на 2 години після смерті в відділенні або в лікувальному закладі для того, щоб точно вже встановити факт смерті.
Після цього проводиться підготовка у вигляді надання фізіологічного положення тіла померлого у зв'язку із посмертним задубінням і там зв'язування рук ніг, закриття очей, підв'язування щелепи. Після цього хворий доставляється в горизонтальному положенні на спині лежачи для запобігання спотворення тіла у зв'язку з крупними плямами, гіпостазами. У випадку, якщо є асцит, велика кількість або гідроторакс, або інші випадки, коли перитоніт, рекомендують тіло поміщати в непроникний герметичний мішок для трупів. Забороняється вилучати пов'язки, дренажі, інтубаційні трубки, катетери. Ці факти повинні бути описані у протоколі і обстежені в зв'язку, як правило, з встановленням зв'язку, лікувального процесу і смертю, і так далі. У випадку роботи дитячого патанатома трупи плодів мертвонароджених і померлих новонароджених доставляються на розтин разом з послідом. Як правило, прийом і реєстрацію тіл померлих у спеціальні журнали здійснює молодша медична сестра патоанатомічного відділення або центру, бюро. І тут перевіряється маркування трупа, його приналежність, наявність первинної облікової документації, і також окремо, тут не вказано, є форма, в направленні вказується наявність цінних речей, прикрас, золотих зубів і таке інше. Це також така інформація є не лишньою в зв'язку з різними неприємними історіями і казусами, які можуть бути зникнення якихось цінних речей, кілець. Чи навіть зубів, такі випадки відомі, що ставало предметом додаткового дослідження, але вже інших відповідальних органів. Важливий факт, він не очевидний, але всі факти у бюрократії повинні мати письмове відображення. В місцях патоанатомічних відділень, в місцях зберігання померлих повинні забезпечуватися умови, які запобігають їх розкладу і гниттю. Це, як правило, наявність холодильних приміщень або камер. До загальних вимог проведення розтину і дослідження тіл померлих відносяться такі мінімальні вимоги, як проведення в секційному залі приміщенні і у робочий час. Це також важливий додаток, тому що іноді померлих привозять не в робочий час або в кінці робочого дня і намагаються, скажімо так, влаштувати, щоб цю ж минуту відбувався розтин, що не є законним. Якщо є випадки такі важливі, які досліджуються, наприклад, якісь небезпечні інфекції, паразитарні якісь хвороби чи акушерська патологія, яка піддається додатковому дослідженню, то розтин проводиться впродовж 1 доби. Раніше я вам говорив такий факт, що є таке раннє дослідження аутопсійне, це до 4 годин, і звичайне нормальне дослідження, коли після 4 годин. 4 години відводиться після відставки чи після часу смерті для того, щоб тіло остило і набуло всіх таких ознак, які біологічних ознак, які відповідають померлому.
Особисто я проводив кілька ранніх досліджень, то цим як брати індивідуально не дуже приємно, коли тіло ще тепле і не відповідає нашим уявленням про померлого. Проте гістологічні препарати, звичайно, вони більш збережені і менше ознака утолі застерігається, тому що всі залозисті органи, там, де є багато ферментів, слизові оболонки, вони після смерті підлягаються якнайшвидшому розпаду, тому що немає механізмів, які стримують, вимагають наявність енергії, АТФ, і стримують активність ферментів, блокуючи їх. Енергія закінчується, оскільки всі біохімічні процеси становляться, і процеси аутолізу інтенсифікуються. Ще одне очевидне правило, записане буквами, необхідне дотримання належного ставлення до тіла померлого і збереження його анатомічної форми. Зрозуміло, що тіла не повинні з усією повагою, як до громадянина і людини відношення, не впускати їх там на пол в зв'язку з різними акцидентами, чи зберігати в належних умовах. Можу сказати, що є і також відноситься до цього пункту, коли проводили розтин людини із кіфосколіозом, вираженим, якщо просто говорити, з горбом. І санітари для того, щоб забезпечити, оскільки не можна людину, в якої є великий горб, положити на спину, а на боку розтин проводить, ну, не є канонічним, то у зв'язку з прикладенням силу такий є. Таку людину вдалося розрівняти, поламавши хребет їй. Ну і ця жінка значного віку випрямилася. Коли родичі приїхали, у них був замовлений домовина відповідної величини, то вони влаштували скандал, тому що, скажімо, не очікували, що ця жінка, бабуся, вона буде іншого зросту і, скажімо, без цього фізіологічної чи патологічної особливості, якої була. Це також відноситься до дотримання належного ставлення до тіла померлого. Наступна важлива інформація, можливо, хто буде працювати в адміністрації лікарень, що або в патоанатомічній службі, це те, що всі розтини розподіляються на 5 категорій складності. І до першої категорії відноситься розтин, який не викликає складнощів у трактуванні механізмів і причин смерті. Як правило, в цьому випадку майже завжди є співпадіння клінічного та патоанатомічного діагнозу. Зараз в клініці цереброваскулярних хвороб, деяких злоякісних новоутворень, підтверджених гістологічно цирозопечінки чи ішемічної хвороби серця, дуже легко наявні сучасні методи діагностики, комп'ютерна томографія, МРТ, які дають чітку локалізацію патологічного процесу, сучасні ультразвукові апарати і так далі. Це в деяких випадках, можливо, розтину і не вартує проводити. В зарубіжній літературі полеміка існує давно, тому що проведення, наприклад, комп'ютерної томографії померлого пропонується, щоб замінити аутопсійне дослідження. Інформація майже співставна, але майже, тому що іноді в деяких випадках, що є помилки при таких променевих методах дослідження, це не виключає помилок і при аутопсійному дослідженні, але все-таки, коли бачите на власні очі, все-таки це більший рівень достовірності і доступності
особливо для тих людей, які присутні на розтину. Друга категорія складності полягає в тому, що є ускладнення основної хвороби, які викликають утруднення трактування патологічного процесу, необхідне застосування гістохімічних, бактеріологічних чи вірусологічних методик. Зазвичай тут є інфекційний процес, викликаний певними мікроорганізмами або запальні процеси. Третя категорія складності, до них відноситься розтини з комбінованою патологією, коли важко вияснити, що ж призвело до смерті. Чи це порушення кровообігу внаслідок ураження легенів і дихальної системи, чи це ураження серцево-судинної системи. Деякі інфекційні і септичні стани також можна віднести до третьої категорії. Хвороби спинного мозку, шкіри, кістково-м'язової системи, інтерстиційні хвороби, амілоїдоз і накопичення – це ті хвороби, які не дуже часто зустрічаються у зв'язку з тим, що практика не усталена в багатьох і багато із спеціалістів, патоморфологів, наприклад, чи клініцистів стикаються з таким раз-два в житті, і це може легко призвести до якогось помилкового трактування чи помилкового оформлення результатів розтину. Інше – це розтин при професійних хворобах, професійні патології, екологічних катастроф. Вони потребують значних паперових зусиль, належного оформлення патології, тому що тут йде мова про виплати. Як правило, ці випадки йдуть через міністерство. Наприклад, раніше часто зустрічалися випадок розтину чорнобильців. Цей протокол дуже детальний був на кількох сторінках, і відповідні органи передавалася інформація, що потребувала більших зусиль, ніж зазвичай. Розтин четвертої категорії відповідає випадкам смерті при невстановленому або неясному клінічному діагнозі, і в зв'язку з цією неясністю виникають труднощі в трактуванні. Інша категорія, більш часто, яка зустрічається, це смерть від хвороб, з приводу яких було виконано оперативне втручання. Або післяопераційний період, і тут в повітрі висить питання про лікарські помилки, і це також доволі такий складний, трепетний момент, який відносить ці розтини до четвертої категорії. Категорія п'ята потребує високотехнологічних методів. Сюди найбільш часто відноситься злоякісне утворення неустановленого гістогенезу, потребує широкої панелі імуногістохімії, забору зразків із різних локалізацій, якщо це там численні метастази, для того, щоб, наприклад, безпервинно виявленого вогнища клина, потрібно проведення досліджень, щоб встановити гістогенез, а потім вже гадати, звідки де основна пухлина по тканині, дізнатися, і де вторинні пухлини. Інший елемент вид розтинів п'ятої категорії – це розтини вагітних після пологів чи впродовж після пологового періоду, якщо смерть наступила. Також ретельно документація оформлюється і відправляється, розбирається на регіональному рівні, і також звітується міністерство. Ще третя категорія – особливо небезпечні інфекції, наприклад, там сибірська виразка чи холера, які там, наприклад, раніше бували випадки, коли там знімалися там з потягів і долікували в якихось там лікарнях, а виявлялося, що це є особливо небезпечна інфекція.
Також у спеціальних костюмах працьовочумних, так званих, проводиться розстін для убезпечення громадськості і суспільства від поширення небезпечної інфекційної хвороби. Далі піде більш економічний аспект діяльності лікарів-патологоанатомів. І, як правило, доволі високі показники встановлюються для того, щоб на одну штатну одиницю або ставку потрібно провести 200 розтинів першої категорії, і наступна категорія зменшується на 25 розтинів. Це все просто взято. 175 – друга категорія, 153, 125 – четверта і 100 розтинів – п'ята категорія. Звичайно, бувають такі розтини складні, там, четвертої, п'ятої категорії, що може замінити відразу 20 розтинів за складністю і нервовою напругою. Про це навіть не знаю, наскільки це може відповідати. Але взято просто для того, щоб мати якісь пороги і цифри, на які можна опиратися. Як правило, потрібно на розтині присутній лікуючий або черговий лікар, або відповідальний черговий лікар закладу охорони здоров'я. Якщо це неробочий час або вихідні, святкові дні відбуваються, і допускається участь у розтині, присутність інших лікарів, студентів, лікарів-інтернів та всіх, хто відноситься до охорони здоров'я, код 22, всіх, хто навчається на лікарів. Якщо в післяопераційному періоді помер хворий, або в палатах інтенсивної терапії був, чи в відділеннях анестезіології, обов'язково присутність лікарів-анестезіологів. До речі, сьогодні їх день, здається. Таке локальне свято. Якщо є в цьому потреба, то у випадку там інфекційних захворювань чи пандемії, то допускається в секційну залу виключно в засобах індивідуального захисту, масках чи респіраторах спеціального класу FF2 рівня. І після проходження інструктажу, як правило, забороняють доторкатися до секційного стола, брати якісь тканини, доторкатися до крові, вступати в калюжі крові, якщо вони є на полу, іноді бувають. Сторонні особи, родичі померлого і близькі під час розтину не допускаються. Також очевидна норма, але прописана прямо, тому що люди вивчають це законодавство і посилаються на букву закону. Що не написано, що не заборонено, то дозволено. Тому тут пряма є заборона. Розтин не починається відразу з розрізання. Спочатку при достатньому денному або в достатньому освітленні проводиться огляд, оцінюється колір шкіри, сльозових оболонок, наявність катетерів, перев'язувального матеріалу, якихось садин, порізів, шкірних захворювань чи проявів основного чи супутнього захворювання на зовнішній поверхні тіла. Після цього досліджують порожнини тіла і вилучають комплекс внутрішніх органів шляхом повної вісцерації. Раніше це називали метод Шора. Є інші методики, як віргова і абрикосова, але також зазначено в даному наказі. Пряма норма – це повна вісцерація для того, щоб зберігши анатомічне положення органів і систем органів,
досконально вивчити і відібрати секційний матеріал для гістологічного та інших, можливо, молекулярно-генетичних досліджень. Після виготовлення відповідних препаратів проводиться мікроскопіювання і потім заповняються протоколи, пишеться патоанатомічний епікриз на основі даних макроскопічного, патоанатомічного і інших видів дослідження. Я вже проговорив, що як поліч шкіри важливий, також рани, пов'язки, рубці, рахуються кількість швів, їх протяжність, і також за необхідністю відбувається забір рідин на бактеріальний посів, чи проводяться проби на повітряну емболію, на наявність повітря в перикарді, плевральній порожнині, для того, щоб виключення помилок при катетеризації органів і систем. Якщо при проведенні розтину виявляються ознаки насильницької смерті, розтин припиняється. Особисто я мав такий досвід. І зупинка розтину призводить до того, що передається ця інформація в правоохоронні органи, і далі займається ним судово-медична експертиза. Проте на виконану частину розтину складається протокол, до якої провівся розтин. Це повинно бути описано. Я вже говорив, що при інфекційних хворобах відбувається необхідний забір матеріалу. Це свіжа, раніше цьому не надавалося великих таких тексту багато в нормативних документах, але пандемія COVID-19 навчила важливості цієї норми і урегламентуванню відбіру секційного матеріалу для різних мікробіологічних досліджень, вирощування цих мікробів в якихось середовищах, відповідного транспортування, відповідність правилам безпечного поводження з біологічним матеріалом небезпечним. Ну і відповідно повинно заповнюватися направлення форма 204 в відповідні лабораторії для виявлення бактерій, паразитів чи вірусів. Окремо при підозрі на ВІЛ-інфекцію проводиться відбір крові чи секційного матеріалу для відповідного дослідження. І при проведенні розтину додаткові заходи безпеки у вигляді використання двох пар рукавичок, в тому числі одна із них повинна бути кольчужна, ну, посилена так, щоб при випадковому порізі не порізати тканину своїх пальців. Та наявність екрана спеціального для ході проведення розтину. Звичайно, часто більшість патологів не любить екрани за те, що вони запотівають і заважають перегляду, скажімо, обзору. Це, звичайно, не сильно зручно, але це безпека. Безпека при виконанні небезпечної роботи. І так, по свіжих слідах, наприклад, нещодавної пандемії, такий приклад, що для встановлення цього діагнозу з обох легень, трахеї, бронхів відбираються шматочки до 1 квадратного сантиметра і проводиться їх. Окрім гістологічного дослідження, ще й ПЦР, ну, діагностичні заходи, які допомагають встановити наявність там вірусів чи іншого збудника. Все це
регламентується дуже детально, наприклад, що повинні зразки матеріалу поміщатися до одноразових стерильних кріофлаконів чи поліпропіленових, таких епендорфів, так званих, з гвинтовими кришками, що щільно закриваються. І термін розтину також зменшується до 12 годин з часу біологічної смерті, для того, щоб застати ці мікроби, які ще є в тканинах. Важливий момент, якщо виявляється якась інфекційна хвороба, яка раніше, або підозра на неї, яка раніше не була діагностована, то заповнюється, інформується завідувач відділення, або керівник центру, або бюро, і, або, якщо це в лікарні, там адміністративні особи, заступник головного лікаря, і заповнюється форма 058, екстрене повідомлення про інфекційне захворювання, харчове отруєння чи незвичайну реакцію на щеплення. Ця форма, номер зберігся ще з Радянського Союзу, і був перезатверджений у 2006 році. Суть її залишалася однією і тією ж. І якщо розтин проводиться з приводу інфекційного захворювання, коли вже діагноз встановлений, то не потрібно цю форму заповнювати. Окрім цього, є інше захворювання, яке має особливу облікову документацію, це туберкульоз, форма 0,89. Якщо вперше в житті на розтині, уже можна сказати, вперше в смерті, виявляються ознаки туберкульозу у вигляді очевидної патоморфологічної картини, у вигляді там якийсь гранульом, то заповнюється форма повідомлення. Такі випадки, на жаль, зустрічаються. І не те, що не поодинокі, але в практиці доводилось зустрічати. Дуже про надзвичайні ситуації в сфері громадського здоров'я. Якщо виявляється якась небезпечна хвороба, то розтин припиняється, тіло загортається спеціальною клейонкою, дезінфекційні засоби не використовуються в зв'язку з тим, щоб зберегти цей мікроб і виявити, ідентифікувати його і оцінити його небезпеку для суспільного громадського здоров'я. Не можна виливати це в зливні води і в основну каналізаційну мережу. Це може спричинити спалах інфекційних захворювань, і це дуже небезпечно. Для цього, як правило, наявні для утилізації цих зливних вод наявні дезінфекційні засоби, які там зберігаються в банках для таких випадків. Відбувається інформування адміністрації всієї можливої, як патоанатомічного бюро, якщо вони ще є, або лікарні закладу охорони здоров'я, і всіх закладів, які знаходяться на адміністративній території. Наприклад, якщо розтин проводився з обласної лікарні, а секційний зал знаходиться на території онкодиспансера, то інформуються обидва заклади. Повідомляються всі медичні працівники, які навіть знаходяться поза межами секційної зали, про небезпеку. Ну, а медичні працівники, яким не пощастило знаходитися в секційному залі, то повинні підлягати обробці дезінфекційними засобами, а можливо і карантину, залежить від інфекції. Тут описується, що засоби індивідуального захисту,
то такі необхідні, як дві пари нітрилових з довгою манжетою рукавичок. Одна із них може бути або кевларовою, або кольчужною. Водонепроникний фартух, доступні респіратор класу захисту не нижче FFP2, захисний щиток, про який я згадував, і гумові чоботи. І все це не повинно бути відкритих частин тіла. Звичайно, в такому обладунку дуже жарко, і все з'являється пар, який дуже майже унеможливлює щось там побачити, там це складно, але це засоби, які можуть врятувати людину від непотрібного ризику і зараження. Всі ці, скажімо, матеріал передається на мікробіологічне дослідження, а інші, те, що не потрібно для діагностики, дезінфікуються без всякого жалю. Тут є таке цікаве така ремарка, що після розтину органи, головний мозок складаються відповідні поражені тіла. Як відомо, що часто при звичайних розтинах мозок клався в черевну порожнину для запобігання того, щоб як голова не було таких проблем, як виділення цукровиці, рідини, і це при прощанні не засмучувало родичів. У таких випадках, коли щось небезпечне, то як труну не відкривають, і тому це вже не має сенсу перекладання головного мозку в черевну порожнину, наприклад. І померлі поміщаються в герметичний мішок для трупів і обробляється все дезінфекційним розчином. Я вже говорив про карантин, лікарський нагляд медичний, тих медичних працівників, які брали в цьому участь, в цьому небезпечній процедурі, а приміщення дезінфікується і деякий час поза сервісом знаходиться. Всі ці одяг, всі ці залишки різні знешкоджуються відповідно до вимог і протиепідемічних правил і норм, які регламентують поводження з небезпечними медичними відходами. Окрім того, якщо якісь випадку, наприклад, ВІЛ, небезпеки, якісь при виникненні під час виконання професійних обов'язків, можуть бути якісь проколи, порізи. Це проводиться обробка відповідно інструкціям, дезінфікуючими засобами, а навіть проводяться навіть профілактичні курси лікування. Всі ці випадки дуже прикрі не тільки з-за небезпеки для життя, але й для великої кількості паперів, які потрібно потім заповнювати, і бюрократичних заходів, що і держава хоче це регламентувати і показати турботу про такі випадки. І навіть в самому гіршому випадку, коли людина заражається, то їй надається інвалідність, і для цього є спеціальна постанова Кабміну від ще 1998 року. Секційний матеріал, який отриманий під час розтину, він фіксується в 10% розчині нейтрального формаліну. З формаліном тут таке. Формалін називається розчин формальдегіду 40%, якщо бути точним, 37,5% розчин формальдегіду називається формалін. І потім уже
Подальше, якщо вказується, що це формалін, то це 37,5 розчин формальдегіду. Як правило, цей маточний основний розчин розводиться, десята частина його бериться і розводиться до 100%, і це буде той розчин, який ми шукаємо, 10-відсотковий розчин нейтрального формаліну. Додається туди солі фосфору, деякі фосфорної кислоти, для того, щоб фосфатний буфер створити і зробити його нейтральним. Іноді цей розчин називають 4-відсотковий розчин формальдегіду. Ну, тут у залежності спостерігайте, що написано формалін чи формальдегід. Тому що ми можемо відштовхуватись від формаліну або від формальдегіду. Це залежить від назви і відсотків. Як правило, при заборі матеріалу, це як уже для молодих патологоанатомів, я говорю, шматочки беруть такі, що захоплюють і уражену частину, і здорову частину, перехідну зону, для того, щоб простежити проникнення патологічного процесу. Беруться всі шари органу, якщо це порожнястий орган, порожнинний. При фіксації, наприклад, такі як кишечник, шлунок, інші порожнені органи ще додатково ложать на картонку для того, щоб він не згортався, не скручувалася тканина. Фіксація, як правило, близько одної доби, 2-4 години. Оптимальна фіксація може бути довше. Але чим довше, тим тканина становиться цупкіша і гірше її потім різати. Тут написано 1-2 доби. Так, це непогано. Іноді можна провести матеріал, який місяцями був зафіксований. Проте це буде важче виготовити, і якість такого матеріалу буде нижчою. Іноді, коли проводять цитобіопсії впродовж 30-20 хвилин, використовують заморожування замість фіксування формальдегіді. Ця методика, наприклад, в онкодиспансері є, і у нас в обласній проводилась раніше, тому що був спеціальний апарат, який заморожував за допомогою ультразвуку і холодної води, або інша хімічна заморозка хлоретіл використовувався. Проте якість цих препаратів дуже низька, тонко вони не зрізаються, і вірогідність помилки висока на фоні, якщо не можна там якась неякісна тканина розібрати. Проте такі злоякісні пухлини, там метастази якісь або щільні тканини, вони відносно краще зрізаються, і можна встановити, це рак, не рак. Є метастаз, нема метастаза. Це важливо для встановлення об'єму операції під час оперативного втручання. Діагноз вже буде готовий. Це у випадку використання заморожуючого мікротома, чи кріостата, чи хімічних якихось способів заморожування тканини. Потім ці всі тканини вирізані, ті, що фіксувалися, проводяться через парафін, виготовляються парафінні блоки і зрізаються. Після дослідження проводять секційний матеріал проти лікар-патологоанатом, який проводив розтин, тому що він знає, що там бачив. Це важливо. Знову таки, повертаємося до того, що не тільки розтин, але і біопсійний, і некропсійний матеріал досліджується у закладах охорони здоров'я, де є спеціальні умови, патоанатомічне відділення в даному випадку. Якщо немає такого патоанатомічного відділення, то воно проводиться в іншому відділенні, де це регламентовано і можна робити. Матеріал запирається впродовж 24 годин. Взагалі це повинно робитися негайно, але, наприклад, в великих лікарнях, де велика кількість оперативної активності, у нас, наприклад, онкодиспансер, де велика кількість операцій проводиться,
звичайно, раніше особливо, то матеріал збирається, і після обід десь деякий матеріал там лежить 4-6 годин, деякі 2, деякі 3, в один час приблизно колекціонується це все і проводиться там впродовж якогось часу. Деякі дослідження секційно, не тільки секційна, а й біопсійна матеріалу кілька годин іноді доводилось це проводити, коли його багато особливо. Про час я сказав, цей матеріал маркований повинен бути і доставляється із відповідними паперами, щоб не перепутати пацієнтів, не перепутати тканини і так далі. Максимальне оберігання цього матеріалу. І ще одна ремарка. Відразу після вирізання занурюють фіксуючий розчин, і об'єм фіксуючого розчину повинен бути в 10-20 разів більше, ніж самої тканини. Цього важко добитися насправді. Вся інформація береться із історії хвороби форми 003, переноситься у направлення на патогістологічне дослідження, яке затверджено було наказом МОЗ в 2013 році і не змінювалося до цього часу. Це форма 014, це направлення. В ньому вказуються особисті дані, умови відбору, операція, там деякі клінічні особливості, клінічні діагнози і лікар, який лікував і надсилає цей матеріал. Біопсійний і операційний матеріал, це ми вже перейшли до живих, до основної роботи патологоанатома, яка переважає. Починається з макроскопічного дослідження матеріалу, його опису, потім вирізається, так звана вирізка, на сленгі патологів називається. І потім йде гістологічна лабораторна обробка з виготовлення парафінових блоків. І після останній етап – це мікроскопічне дослідження гістологічних матеріалів. Оскільки це основна робота, то вона також суворо регламентується і має також 5 категорій складності матеріалів. Це цікава інформація, особливо для майбутніх адміністративних працівників, начмедів і головних лікарів, завідувачів відділення. Це те, що потрібно знати. До першої категорії складності відносяться різні запальні процеси, гострі, хронічні, неускладнені форми дистрофічних процесів, крім хвороб накопичення. Як правило, це апендицити різні, жовчні міхурі, це відноситься, чи, наприклад, якісь дерматити. До другої категорії складності відносяться ускладнені форми запалення, деякі дистрофічні процеси ускладнені, де вже є проблеми при трактуванні цього матеріалу і важкість його оцінювання в зв'язку з ускладненням. До третьої категорії відносяться тканини, які уражені інфекційними процесами, наявне гранулематозне запалення, хвороби накопичення сюди вже нарешті належать, вади розвитку, звичайні посліди сюди відносяться, що доволі складно. Доброякісні пухлини і пухлиноподібні процеси, а також тканина ендометрію. Четверта категорія складності це злоякісні пухлини і дисплазії, особливо такі, які важко знаходяться в ситуації або-або 50 на 50, це інтраепітеліальні карциноми, так званий ЦИС. Дисплазії важкі, коли пограничні злоякісні пухлини, коли важко визначитися, це ж рак чи не рак, і що робити, яка від цього залежить тактика лікувальна.
Ці біопсії, які при заморожуванні отворюють, виготовляються також, відносяться до четвертої категорії в зв'язку з також з високою важким матеріалом і високою ризиком помилок, внаслідок того, що матеріал не завжди якісний можна отримати. П'ята категорія до них відносяться рідкісні хвороби, імунопатологічні процеси, хвороби системні сполучної тканини, деякі види пункційних біопсій, наприклад, з міокарда, з легенів, з печінки, нирок, трепанобіоптати кісткового мозку, лімфатичних вузлів, кишенькової залози, те, що дуже нелегко отримати, сама біопсія є. Потребує технічних навичок високого гатунку. Ну і відповідно і оцінювати їх ретельно потрібно. І також матеріал, який повинен підлягати молекулярно-біологічним дослідженням чи розширеним імуногістохімічним. Прийшли до економічного аспекту патоанатомічних біопсійних досліджень операційних. Для одної ставки необхідно 4 тисячі досліджень категорії складності 1-3500 другої категорії, 3 тисячі третьої, 2500 четвертої і 2005 категорії, проведені за 1 рік. Звичайно, це виглядає, що це великі кількості. Насправді ні. Наскільки я знаю, в країнах Балтії, в Естонії, наприклад, ці показники вище, і до них додаються ще кілька тисяч цитологічних досліджень, тому що за кордоном, майже у всіх країнах, лікар-патолог ще і цитолог. Це у нас окремі спеціальності. Цитологія входить до клініко-лабораторної діагностики як невеликий такий сегмент, хоча цитологія потребує доволі значних знань і вмінь для того, щоб трактувати такий мізер матеріалу і ці окремі індивідуальні клітини. Інший важливий аспект – облік проводиться за кількістю гістологічних препаратів, гістологічних блоків, оскільки скелець можна зробити десятки з одного блока, але це не буде рахуватися. От один блок, один випадок. Це, звичайно, потребує значних зусиль, тому що іноді робиться багато зрізів у випадках, коли перше дослідження на деяких результатів, і щось є з підозрою, потрібно матеріал дослідити глибше, потребує наступних, і буває три дорізки матеріалу чи додаткове дослідження, і ці всі повторні дослідження рахуються як одне. А результати цих всіх опис патогістології заноситься в форму 0,14 направлення. Як правило, зараз ми ще працюємо за дуже застарілим модусом операнді, скажімо. Пишемо вручну. Звичайно, було б добре фіксувати відразу, набирати це комп'ютерним набором і робити це як доступним відразу в лікарні. Але цифрова патологія і подальші покращення тільки плануються у нас і ніяк не можуть з-за технічних, економічних особливостей провадитися, тому що це не просто відразу дивитися зразок і набирати комп'ютерний текст. Це швидше лаборантська робота. Звичайно, є спроби застосування розпізнавання голосу і набору тексту, але не завжди це поки що призводить до адекватного, потім час витрачається на виправлення цього тексту. Хоча зараз техніка краще і краще працює. Важливий момент, коли ви будете лікарями,
Коли ж треба вимагати дослідження, результати дослідження, тому що таких життєвих історій багато, коли тільки приносять вже, а де результат на наступний день? Потрібно знати, що фіксація, виготовлення парафінового блоку, зрізання, забарвлення тканин і висихання цих препаратів потребує до тижня справи 4-5 робочих днів, якщо це лабораторія працює професійно і робочий цикл налажений, то вони так роблять. А взагалі діагностична біопсія, операційний матеріал впродовж 10 робочих днів. Що можна сказати по нашій кафедрі, нашому центру, ми робимо це вдвічі швидше. Термінова біопсія, заморозочні, цитобіопсії до 30 хвилин з моменту отримання матеріалу. Такий жорсткий термін полягав в тому, що, як правило, це під час операції і хворий знаходиться в наркозі, це також йому не додає здоров'я. Це потрібно зробити якнайшвидше. Бланки повертають у лікувальні заклади, вони підклеюються долучаються до форми 003 сторі хвороби. Зберігаються такі форми 1 рік, впродовж 1 року. Після розтину тіла можуть зберігатися, скажімо, безкоштовно 3 доби. Як це в практиці це працює, це вже інше питання. Це залежить від відділень і усталених традицій, але є наказ МОЗ і є легальні умови, те, що зберігання 3 доби безкоштовне. Лікарське свідоцтво про смерть, про яке ми вже говорили, затверджено у 2006 році ця форма. Номер 106, і воно заповнюється після проведення розтину і обробки первинної документації. Також дуже важливий аспект, що після розтину санітар, молодша медична сестра, тут сестри, як правило, чоловіки. Абсолютно більшість санітарок, молодших медичних сестер, назвемо, я не знаю, як гендерно правильно називати брати, молодші медичні брати. Хоча є і жінки, які працюють, оскільки перекладення тіл і така доволі робота, яка потребує фізичної сили і мінімальної гидливості. Як правило, частіше роблять її чоловіки. Також не мають права брати гроші за те, що зашивають, накладують шви і підготовлюють тіло для поховання. Фактично, у цьому документі вказується, що всякі побори є незаконними під час підготовлення до поховання. Але на практиці, мабуть, ця норма стикається з найбільшими проблемами в реальному застосуванні. І, в принципі, не знаю закладів, де це робиться безкоштовно. У спеціальних приміщеннях, де зберігаються тіла померлих, мають право перебувати винятково медичні працівники. Таким чином, іноді така практика була в давні часи, коли в деяких випадках, коли родичі вступали в конфлікт із санітарами з приводу одягання і не бажали платити гроші за це одягання, і одягали самі. Чи якісь спеціальні люди там наняті ними, чи якісь родичі, то тут і написано в цій нормі, що ці люди не можуть зайти в секційний зал. Тобто
тому що це медичні працівники, які безпосередньо залучені до проведення розтину. Таким чином, тут вже складається ситуація, що чужі люди не можуть зайти, а ті, що люди там, не мають права фактично брати за це якісь додаткові кошти, тому що підготовка до поховання. Ну, тут у слові підготовка до поховання різне значення може надаватися, але ж таки, коли наявно якийсь одяг, то цих, скажімо, померлих повинні одягати хоча б в якісь там одяги наданий. Про видачу тіл померлих я також зупинявся, і, як правило, тіла видаються родичам, близьким особам, або законним представникам покійного згідно заповіту. Там, у випадку, якщо таких немає родичів, а такі випадки також трапляються, то видаються особам, які уповноважуються підприємством, яке займає, або громадські організації, які займаються похованням. Наприклад, якщо там людей без певного місця проживання підбирають десь і лікує лікарня за рахунок місцевого чи обласного бюджету, то якщо він помирає і померли пацієнти, то захоронить, проводить поховання сама лікарня. Ну і видача відбувається при пред'явленні там паспорта. Цей паспорт записується, хто взяв, хто отримав цих, скажімо, цього померлого. Якщо, як зазвичай, всі рідини видаляються при розтині, і такого не повинно бути, що велика кількість рідини у померлого залишається. При підготовці, як правило, це усувається, тому що вода зливається, там видаляється, ложаться тканини, там просочуються формаліном. Але все-таки, якщо цього недостатньо, то герметичний мішок для трупів оброблений дезінфекційним розчином поміщається. Медичний архів зберігання. Зберігають вологий матеріал, гістологічні препарати, парафінові блоки. Лікар зберігається лікарське свідоцтво про смерть, спеціальні підшивки. Цікаво, що лікарське свідоцтво зберігається всього один рік. Журнали зберігаються реєстрації, щоб знати, там, коли хто, якщо якісь органи будуть потім шукати краї, що там трапилось, то все повинно бути задокументовано. Особливо, якщо людина якась втрачена, її заховали як невідомого, чи таке. І так, вологий матеріал зберігається до року, копії бланків направлень на патогістологічне дослідження 0,14 форма, гістологічні препарати, парафінові блоки. Цікаво, що парафінові блоки зберігаються до 3 років. Також залежно від матеріалу були різні. От, наприклад, до цього наказу простий матеріал зберігався рік, а пухлини зберігались 10 років. А зараз все це якось усереднили в термін до 3 років. Як правило, багато іноді в таких випадках конфліктних говорять про вологий архів. Тобто частково, якщо складні випадки, то частина цього матеріалу залишається в формаліні. І також тут не вказується, а взагалі до року зберігався цей матеріал. І потрібно слідкувати, щоб формалін не висох і тканина не висохла, тому що сенсу зберігати такі висушені артефакти ніякого нема. І так, про 3 роки для гістологічних препаратів і парафінових блоків я вже говорив.
Наприклад, коли ми переїжджаємо останній рік дуже часто на наш заклад, то якраз архів патентомічного бюро за там 20 років, 25 якраз пішов на смітник. Хоча по нинішнім законам вони нічого не порушили, тому що вже 3 роки пройшло, і хоча б там яка цінна патологія не була там, чи в принципі, інформація для науки там чи для якихось там інших досліджень юридичного плану, то вже їх, скажімо, ну, не можна зробити, оскільки вони в знищенні, можна сказати, як скло б'ють. А злоякісні пухлини все-таки не менше ніж 10 років і пограничні. Це важливе уточнення. І також повинні бути відповідні умови для зберігання, щоб ці вони не були в сирості, чи в занадто висока температура, чи занадто низька. І так цікаво, що деякі бланки мають різні терміни зберігання. А от історія хвороби, наприклад, зберігається 75 років. Це не історія, а протокол розтину, протокол патентомічного дослідження зберігається 75 років. Що для мене, якби, коли я це дізнався з цього нормативного документу, для мене це було доволі шоковано, що у нас, якби, навіть там Радянський Союз не існував 75 років, щоб, скажімо, зберігати стільки там цей матеріал. Проте такий є закон, і доволі цікаво знати, коли лікарське свідоцтво зберігається рік, там патентомічне направлення зберігається рік, гістологічні препарати, ну, це все. Серйозний документ, біологічний матеріал, там 3-10 років. А паперова копія протоколу розтину зберігається 75 років. Це доволі цікаво. Це коли утилізується там, чи у випадках наукових досліджень. Всі ці копії вони повинні бути деперсоніфіковані, і щоб особиста інформація була захищена, щоб не було такого, що там щось десь викопали, хтось чимось там хворів, і тут давай публікувати і демонструвати там все це на загальні. Дивіться, це звичайно всі порушення всіх цих біоетичних принципів. Тому все знеособлено, указується там вік, стать. Ну і фактично, це в такій формі може зберігатися при біобанкінгу, нині модному, і може передаватися третім особам для подальших досліджень при дозволі локальної етичної комісії. Хто з вас буде наукою займатися, це також вас такій інформації доторкнеться. Ну і медичні відходи. Спеціальні нині утилізуються згідно норм протиепідемічних правил і норм. Спеціальні компанії займаються цим обліком і, правило, спалюють його в мухольних печах чи в спеціальних таких установках там за збором газу, що і проводяться лікарні, проводять тендери, і ці всі можна легально відслідкувати, ці всі, скажімо, маніпуляції. Звичайно, були там скандали, коли недобросовісні фірми викидували медичні відходи і тканини на звалища, і без хатки знайшли якусь ногу там, в нашій області, до речі, це було. І був великий скандал. В принципі, нині такого вже не чутно, і все більш-менш наладилось. Дякую за увагу.
Це була інформація, скажімо, для